Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Вже, друзі, осінь. Ні, ще не сльота. Ще у природі лагідь промениста. Ще далечінь бринить прозоро-чиста. Але погода скоро вже не та. Як міниться корона золота на дубі, клені, гарно, урочисто. А на калині кетяги намиста, немов дівочі золоті літа. Отже, жовтень кличе на гостини. Так називається наш сьогоднішній відеосюжет. І я з великою радістю хочу поділитися з вами тими прикметами, тими гарними словами, порівняннями, якими наш народ багатий, стосовно золотого місяця осені, жовтня. В історію назви жовтень ми не будемо вдаватись, але хочу сказати, що з самого 1 жовтня надихає ця пора нас на гарний лад, на гостини. Бо візьміть, 1-го за новим уже новоюліанським календарем і Покрова, і інші гарні визначні свята. Це і День козацької слави, і День захисників і захисниць наших, і професійне свято освітян, і ще я нарахувала майже до 10 свят, яке відзначається 1 жовтня. А ще 1 жовтня іменний день Ярини. І люди спостерігали за погодою. Вони казали, дивилися, якщо на Яринин день відлітали, вже відлетіли журавлі, зиму очікувати треба таку сувору. А якщо не відлетіли, то ще буде дуже тепло. Якщо відлетіли журавлі, то морози можуть прийти аж за 2 тижні. Тому й кажуть, Ярини літо журавлине. Дуже цікавий другий день або 2 жовтня. Це день пасічників. І знаєте чому? Та справа в тому, що пасічники обходять свої вулики і дивляться, що там у тих вуликах. Якщо віск, якщо оті вічка, як ми кажемо, забиті повністю і дуже так щільно, зима очікується сувора. А якщо так злегенька, тепла буде зима. А потім третє, от як сьогодні, сонячний, світлий, безвітряний день пророкує нам тепліші дні, і їх ще буде багато. А взагалі-то саме за вітром спостерігали дуже. Якщо з півночі вітер віє, скоро зима прийде і холод настане. Якщо з півдня навпаки, тепло. Якщо із сходу, мороз незабаром появиться. А якщо із заходу, теплі осінні дні нас очікують. Цікаве 4 жовтня, Кіндрата. Цей день колись був базарним. А знаєте чому? Ну, старше покоління дуже любило в цей день базарювати, щоб до зими гарний, теплий одяг і взуття придбати. Тому вважається він ось таким базарним ринковим днем, я вам скажу. А далі буде 6-го Івана Предтечі, коли старалися не дуже робити колись за тими порядками, але і не заготовляли нічого на зиму, бо казали, все почорніє. Згодом приходило 8 жовтня. Це якраз той день, і я навіть по місяцю бачу, що так, цей день дуже благодатний для того, щоб сікти капусту
І наші старше покоління так і заготовляло на зиму капусту. Пам'ятаю, як моя мама все збирала до 8 жовтня і сікла, насікала, щоб було аж до весни. Бо це день Євросії, а як посічесть на Євросії, то не треба навіть до капусти і олії. І, до речі, капусту в народі, ну як же ж я не скажу цього, дуже пошановувалась. Тому і казали навіть, що капуста має аж 7 благ для людини. Гаряче, холодне, вологе, сухе, кисле, гірке, та ще й гостре. І дуже багато прислів'їв складено про капусту. І дуже пропонували діточок годувати капустою, і варениками з капустою, і тушили. Ну, в будь-якому вигляді капуста, вона ж здоров'я несе. Через те, що вона улюблена в народі, то побутували, я не можу не сказати, дуже такі цікаві навіть загадки. Була дитиною, не знала пелюшок, а старою стала, 100 пелюшок мала. Або часто літом одягала по новій сорочці, а на зиму всі сорочки посолила в бочці, бачите? Потім люди відзначали Івана Богослова 9-го, і до цієї пори треба було всім-всім вже обсіятись, бо хто не посіє до Богослова, той не вартий доброго слова. Бо ж самі розумієте, згодом можуть такі неблагодатні і дні настати. В середині жовтня намагалися задобрити пташечок. Годівниці готували, туди зерна сипали, щоб врожай на другий рік був. І взагалі, це такий день, а особливо колись 14-го відзначали покрову. Ну тепер на 13 днів раніше і 1 жовтня приходила до нас покрова. А далі теж цікаві дні для того, щоб передбачити погоду. Якщо 20 жовтня сніжок пролітає, то через місяць зима прибуває. А 29-го, як тільки буде болотиха, розкиснуть дороги і в селі аж до лиха. Ну і приходило 31 жовтня. Колись відзначався день луки осіннього. Приказували, на літнього луки ні хліба, ні муки, а прийшов осінній лука, все появилось, і мука. Хочу побажати вам добробуту гарного, святкових погожих днів і, звичайно ж, швидкої перемоги. Хай нам щастить. До зустрічі!